Тим часом на Волині затримали 4 ухилянтів-рецидивістів, які вчергово намагалися незаконно потрапити за кордон. 3 молодиків віком від 22 до 25 років прикордонники відділу Морозовичі зупинили за кількасот метрів до кордону з Польщею. Один із ухилянтів упродовж останніх місяців уже вчетверте намагався покинути територію України. Його товариш – втретє. Ще одного правопорушника днями затримала група реагування відділу прикордонної служби Амбуків. 34-річний житель Донецької області також не полишав наміру незаконно дістатися Польщі.